А з нами на зв'язку економічний експерт, шеф-редактор журналу «Деньги.UA» Олександр Крамаренко. Пане Олександре, я вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександре, економіка війни, без сумніву, важка економіка, і вагома її частка лягає на плечі пересічних громадян. От більш того, днями в ефірі телеканалу «Експресо» перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Мончак сказала про те, що у майбутньому ми, українці, можемо залишитись взагалі без пенсії, а відтак порекомендувала всім нам заощаджувати самим, відкладати на пенсію або працювати якомога довше. Все це подано як перспектива, можлива перспектива розвитку подій. На вашу думку, наскільки така перспектива реальна? По-перше, я хотів би сказати, що ця заява є абсолютно нефаховою і безвідповідальною, але це, на жаль, ніяким чином не скасовує потребу в тому, щоб ми, крім того, що сподівались на державні пенсії, ще опікувались власним добробутом, якось готувались до того моменту, коли ми припинимо активну трудову діяльність або, можливо, продовжували цю трудову діяльність, наскільки це можливо. Це означає, що ми маємо дбати про своє здоров'я, це дуже важливо, щоб якомога довше працювати. І, по-друге, ми, можливо, маємо думати там в певному віці, можливо, про зміну професії до такої професії, яка, ну, буде доступна, нормальна в віці 60+. Тобто, навряд чи ми можемо говорити сьогодні про дефолт пенсійного фонду. Скоріш за все, мова йде про свідоме ставлення до сьогодення кожного громадянина? Так, ви абсолютно праві, саме так. Але, тобто, прошу. Ми маємо, звісно, дбати свідомо про себе, але ми маємо розуміти, що держава має певні зобов'язання і вона має їх виконувати. Але якщо ми вже говоримо дійсно про пенсійну реформу, вона в Україні більше 20 років впроваджується, і принаймні 16 років на папері визначено такий трирівневу таку модель економії пенсійної реформи. Мені здається, протягом всього часу повністю не працює і не гарантує гідну пенсію жоден з цих рівнів. А це глухий кут пенсійної реформи, чи все ж таки в нас ще є надія або альтернативи? В нас є надія на наступне. По-перше, це реформи, які призведуть до того, що другий, третій рівень будуть мати куди вкладати кошти, які ми будемо інвестувати в ці рівні. Це найголовніше. Має бути фондовий ринок, нормальний, акції великих підприємств, тому що люди з віком мають отримувати свою частку від зростання внутрішнього валового продукту у вигляді доходу від цінних паперів. Це з одного боку. Але чекати цього, ми розуміємо, достатньо довго. Це непростий процес. Тому кожна людина має дбати про свій власний рівень пенсійного забезпечення. Це, власне, про те, про що ми з вами говорили на самому початку. Потрібно робити заощадження, такі грамотні, правильні, безпечні заощадження. Чи можливо сьогодні зорієнтуватись в економіці України, на її ринку, або він настільки непередбачений, що і не варто пробувати це робити? На вашу думку, в що сьогодні можна вкладати кошти? Це валюта, дорогоцінні метали, акції, військові облігації. Що порадити? По-перше, це, звісно, має бути певна кількість готівкової валюти. Це зрозуміло, це найбільш ліквідна частина. Далі це депозити в банках. Це друга за можливостями ліквідності і надійності. Бо у нас поки війна, банки повністю гарантовані державою на всі суми вкладів. Можливо, варто вкладати десь там приблизно третину депозитів в гривні, а інше там в євро, в доларах, щоб було розподілено. Тобто це основний принцип — безпека і розподілення по різних видах. Якщо там є кілька десятків тисяч гривень, можливо, є сенс вкладати
в військові облігації через інвестиційні компанії, тому що там нема оподаткування доходу по цих облігаціях, а от по депозитах там є оподаткування доходу. Ну, для людини, для звичайної людини, в принципі, цього достатньо. Можливо, хтось сказав би ще про нерухомість, але тут дуже потрібно обачно обирати місце, де вона знаходиться, і вид цієї нерухомості. Але, як то кажуть, Олександр, це вже друга черга. Я знаю, що ви родом із Харкова. І от, наприклад, сьогодні у Харкові трикімнатну квартиру можна купити із меблями за 18 тисяч доларів. Якщо ми говоримо саме про Харків, то що порадити місцевим мешканцям? Продавати або купувати нерухомість? Я не даю порад, я можу сказати тільки, щоб я робив. Я б точно там не купував зараз нерухомість. Як би це не виглядало привабливо, але для мене особисто це є надто ризиково. А кожна людина має вирішувати для себе особисто за своїми обставинами. Це найголовніше. Ви вже згадали про військові облігації. Якщо можна, трошки докладніше. Чому це надійно, чому це вигідно? Це послуга військового часу, або це завжди саме те, до чого можна пристати, маючи деякі заощадження, і розраховувати на те, що їх можна принаймні зберегти таким чином? В нас облігації державні були доступні, в принципі, давно для звичайних фізичних осіб. Просто зараз певні види цих облігацій називаються військовими. Це в доброму сенсі є такий собі маркетинг. Ну і тут проблема полягає в тому тільки, що ви маєте зрозуміти, що якщо ви ці кошти туди вклали, то варто розуміти, що ви їх там тримаєте певну кількість часу. Ви не можете так швидко вистрибнути з них. Ну, звісно, можете, але ви не отримаєте тоді очікуваного прибутку. Тому тут, якщо є гроші на там рік, на два, то можна вкласти. Якщо на кілька місяців, тут, будь ласка, банківський депозит краще. Ми з вами говоримо про заощадження, і відтак говоримо про економічний надлишок коштів у звичайного громадянина. Однак, якщо взяти до уваги, що середній розмір чеку українців при покупці товарів в магазині цього року впав на 17 гривень і складає всього 327 гривень, то на чому економити? Яка вона вигідна, заощадлива модель життя окремого громадянина сьогодні під час війни? Ви знаєте, чек впав, але збільшилась кількість купівель, тобто операції купівлі. Тобто загалом роздрібний товарообіг він збільшився, і збільшився більше, ніж інфляція. Тобто не можна сказати, що таке там шалене якесь зубожіння. Звісно, нам зараз усім важко, але в принципі у людей є можливість там щось заощаджувати, незважаючи на те, що у нас є така стаття витрат, як внески до волонтерських фондів. Допомога нашим друзям безпосередньо, тим, хто воює, не через фонди. Тому, звісно, щось все одно в людей залишається. Раціонально витрачати кошти, ходити в магазин з переліком запланованих покупок, щоб не купувати імпульсно, ну тобто, щоб не купувати незаплановані речі, думати про знижки. Я, наприклад, ну, коли купую всякі там промислові товари, ну, я ніколи не купую на піку сезону взуття і одяг. Я завжди ходжу під кінець сезону і отримую за рахунок цього знижки в магазинах. Ну, тобто, у кожного є свої засоби, і потрошку-потрошку ми так можемо якісь кошти відкладати і заощаджувати на майбутнє. Дуже важливо розуміти, що правильна раціональна поведінка у споживанні – це дуже добре. Дуже добре. Пане Олександре, я дякую вам за розмову і дякую за те, що поділилися з нами вашим власним досвідом. Дякую вам. Всього найкращого.